Вітаю на телеканалі «Сфера ТВ». Випуск новин. Інформаційну картину дня очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Велика політична реформа. У Рівному активісти долучились до всеукраїнської акції, яку координує громадський рух «Чесно». Тож, як проходила акція у нашому місті та де ще організували підтримку великій політичній реформі – далі у сюжеті Юлії Ляшчук. Скасувати депутатську недоторканність та створити незалежний антикорупційний суд. Цього і не тільки вимагають учасники всеукраїнської акції «Вимагаємо велику політичну реформу». Намагались таку акцію провести у Рівному, втім людей було обмаль. Координатори кажуть, майже 200 активістів поїхали до Києва. Сьогоднішня акція відбувається і в столиці від парламенту, і в регіонах. На Рівненщині також я знаю, що представники ще клубні. Ті сьогоднішні акції по всій країні мають три ключових вимоги. Перше – це ухвалення закону про антикорупційний суд, друге – це ухвалення нового закону про вибори, і третє – це зняття депутатської недоторканності. Громадяни таким чином хочуть нагадати депутатам, що більшість законопроєктів всієї реформи були ледь не основою передвиборчих обіцянок багатьох депутатів. Ми повернулися до моделі ті, яка працювала в Україні останні 10 років. Коли половина депутатів Верховної Ради обирається від старців, половина партійних списків. Мова йшла ще з 2014 року про відкриті списки. Тобто не просто ефемерною відкритістю. Так що ці депутати, які є в списках політичних сил, були і закріплені за регіонами, і всім якимось чином виборці могли впливати за рівнем підтримки ті, хто приходить до Верховної Ради. Зараз, на жаль, цього немає. У Києві акція носила масовий характер. На неї зібралось близько 4,5 тисяч учасників. Юлія Ляшчук, Роман Шикунець, випуск новин. Що потрібно для покращення громадського простору Рівного? Про це сьогодні міскували місцеві активісти, представники бізнесу та влади. Результат зусиль стане помітним вже незабаром, адже небайдужі розробили концепцію відновлення парку на Грабнику. Нагадаємо, саме ця ініціатива перемогла у громадському бюджеті минулого року. Подробиці далі. Для того, щоб вдало облаштувати громадський простір свого міста, потрібен супергерой. Так іронізують активісти Рівного, а згодом по-філософськи додають. Супергерой, який може змінити все – це ви самі. Саме від кожного особисто залежить, яким буде Рівне вже сьогодні. А для того, щоб зміни настали, активісти вирішили об'єднати у спільних намірах громаду, владу та бізнес. І нині вони трудяться над відновленням парку на Грабнику. Рівненські урбаністи започаткували такий рух, ініціативу «Urban Forum». Це ініціатива якраз і об'єднує людей, які хочуть покращувати громадські простори в місті і робити це на якіснішому рівні через співпрацю громади, влади, бізнесу. Таким чином, у Рівному має всі шанси потужно працювати нова стратегія розвитку, коли всіх об'єднає одне бажання, розповідають представники бізнесу. Ми, як Urban Forum, вирішили дійсно об'єднати представників різних громад, бізнесів, влади, і журналісти, активісти, і просто жителі найближчих районів до цього парку, щоб нарешті зібратися, звернути увагу на цей парк, привернути увагу до проєкту по громадському бюджету і нарешті починати хоча б от з такої, в принципі, немаленької, серйозної локації, яка знаходиться практично в центрі міста, але є такою занедбаною. Нагадаємо, ініціатива відновлення парку на Грабнику перемогла рік тому у громадському бюджеті Рівного. Як зробити цю зону максимально комфортною для рівнян? Над цим запитанням трудилося чимало урбаністів, активістів, працівників ПДМО під час зустрічей та воркшопів. Нині у планах втілити в життя все задумане. На це 1 мільйон бюджетних коштів вже передбачено. Ще 1 мільйон активісти хотіли би отримати від перемоги своєї ініціативи в рамках цьогорічного громадського бюджету Рівного. Для цього потрібна підтримка рівнян під час голосування. Ми вже почнемо робити мощення, освітлення. Це є питання безпеки і доступності парку для всіх. Також інфраструктура, там лавки, смітники, що теж важливі атрибути. І також для того, щоб люди могли проводити дозвілля гарно, то
буде облаштований спортивний дитячий майданчик. Це, так можна сказати, на перший етап, плани на наступний рік. А в подальшому ще універсальне поле, переобладнання амфітеатру, можливо, скейт-парк, ну і покращення, звичайно, зелених зон. Таким чином, парк із забутого рівняного осередку може перетворитись в оазис сімейного дозвілля та розвитку, переконана місцева влада. І, можливо, цей результат надихне й інших на зміни. Ми насправді маємо в Рівному, я думаю, мабуть, з десяток ще територій, які потребують отакого класного, сучасного облаштування. І я скажу об'єктивно, що саме от через ініціативу мешканців певного мікрорайону чи через ініціативу громадських активістів це зробити на краще. Не чекати, доки хтось зробить за вас роботу, а брати ініціативу у свої руки, закликають активісти. Усіх небайдужих рівнян запрошують на міський пікнік у парк ПДМО 21 жовтня з 10 ранку. Там можна буде детальніше обговорити концепцію змін, а ще обіцяють будуть конкурси, квести та майстер-класи. Ірина Лаговська, Андрій Криш, випуск новин. Дах не тече, в підвалах сухо. Ось такими позитивними здобутками хизується голова правління об'єднання співвласників багатоквартирних будинків «Бузковий цвіт», що на вулиці Гайдамацька, 11. Проведені ремонтні роботи перевіряли і наші журналісти. Це дах будинку Гайдамацька, 11. Тут лише нещодавно завершилися ремонтні роботи. За словами голови правління ОСББ «Бузковий цвіт» Олександра Макогон, мешканці цього будинку вже не один рік потерпають від даху, який під час негоди протікає. Дах був дуже в критичному стані, тобто справді у людей капало в квартирах, це не то, що там просто трошечки протікало, а справді капало в квартирах, люди ставили баняки, щоб це все туди попадала ця водичка, це було жахливо. Таким чином, коли у серпні минулого року тут заснували ОСББ «Бузковий цвіт», в першу чергу взялися вирішувати наболілу проблему із протікаючим дахом. Обійшлися ремонтні роботи у суму понад 100 тисяч гривень. Ми планували йти по програмі, муніципальній програмі сталого розвитку, і нам потрібно було зібрати 165 тисяч, тобто свого внеску, внеску громади 30%. Та, на жаль, ми зібрали лише 40 тисяч, тому ми прийняли рішення на засіданні правління, що ми робимо не капітальний ремонт, а якісний поточний ремонт. Мешканці ж будинку ремонтом задоволені, втім відчувають себе обманутими. Кажуть, їм обіцяли капітальний ремонт даху і певну фінансову участь міського бюджету, а зробили лише поточний і той за кошт лише самих мешканців. Дуже хороша відговорка, ми б гроші не зібрали, але рішати за людей не треба. Если бы было сказано, что капитальный ремонт, и каждая квартира сдает столько, поточный ремонт, каждая столько, и пусть люди вырешают, а не все это обманным путем, вот такими какими-то хитростями, а потом мы выкручиваемся, потому что все равно это за наш счет. Вот это вот и не нравится. У планах ОСББ «Бузковий цвіт» ще купити індивідуальний тепловий насос, аби тепло у квартири мешканців, що на 9-му, що на 1-му поверхах, циркулювало однаково. Втім, спочатку мешканці будинку вирішать, хто надалі очолюватиме це ОСББ. Вікторія Бондар, Андрій Криш, випуск новин. Важливий день для Рівного. Так рівняни мали змогу дізнатися частинку історії свого древнього міста. Тож про дослідження історичного Рівного і до чого тут лісовидний суглинок – далі у сюжеті. Ще рік тому, коли тільки розпочались розкопки у парку Шевченка, ніхто і подумати не міг, що Рівне має таку древню історію. Але все ж сьогодні можна сказати, наше місто має багато історії, розповідає начальник управління культури і туризму Рівного Тарас Максименко. Сьогодні презентуються результати науково-технологічної експертизи науковцем з Києва, академіком Академії будівництва України Стріленко Юлією Миколаївною, яка стверджує, що наш об'єкт по характеру заповнювача, по характеру цегли, відповідає повністю періодиці перших кам'яних будівель і споруд Києва. Ми говоримо про золоті ворота, про, наприклад, такий об'єкт, як Десятинна церква, ми говоримо про Дорогобуж, це така сама датування має, і ми говоримо, наприклад, про церкву Святого Іова в Луцьку. І в розчинах, і в виробництві цегли, яку взяли з матеріалів розкопки на гірці, є лісовидний суглинок – матеріал, який використовували для початку кам'яного будівництва на території Київської Русі. Мені прийшла з Рівного посилка по новій пошті. Прислали мені
проби, десь порядка 30 штук, де написали в списку наземні споруди, так? І підземні споруди. Коли я подивилася ці проби, зробила їх, я так думала, ну, зверху був палац, а під ним були підвали якісь, да? То так воно є. Але розчини в мене дуже розділилися за технологією виготовлення. Різко. І тоді я приїхала в Рівне. В Луцькому замку у 1983 році при дослідженні церкви Іоанна Богослова аналогічна картина з матеріалами, розповідає пані Юлія. Не так далеко від вас Луцьк. Це вже законсервовані, де і я приймала участь і досліджувала ті рощі, підмурки церкви Іоанна Богослова 12-го сторіччя. От там за проєктом інституту «Укрзахід» проєкт реставрації був споручений навіс, який зараз є, існує, ці підмурки законсервовані. Так. Цегла того періоду точно така за технологією, як у вас. Валентин Дем'янов каже, що фахово дослідити історію Рівного потрібно було давно, адже чимало історичних пам'яток вже повернути неможливо. Виявляються об'єкти багато і за межами цієї території, але вони ніколи фахово не досліджувалися. А підвал, а стінка. Скільки за останні десятиліття знищено таких об'єктів під час будівництва? А то польський льох, а то 20 століття. Я дуже жалкую, що я на той час не знав ні Юлію Миколаївну, не розумів до кінця, що є така методика досліджень. Нині у Рівному готується п'ятистадійний проєкт, в рамках якого пам'ятку архітектури планують не тільки законсервувати і відреставрувати, але й перетворити на туристичний об'єкт. Кошти на це братимуть з гранту Євросоюзу, який Рівне виграло ще влітку. Юлія Лящук, Роман Шакунець, випуск новин. Дванадцятий міжнародний конкурс художньої фотографії «Фотовернісаж на Покрову» відбувся минулими вихідними у Рівному. Цьогоріч у конкурсі взяли участь фотомитці із 40 країн світу. Як зізналися організатори дійства, виставка присвячена святу фотографії, адже вона нас всіх об'єднує. Які ж цікавинки були на цьогорічному конкурсі, дивіться далі у сюжеті. На конкурс цього року було подано більше 4 тисяч фотографій, більш ніж від 200 учасників. Головний ідеолог фотовернісажу на Покрову Олександр Харват зізнається, за роки існування цього проєкту познайомився з багатьма цікавими митцями з різних країн світу. Він і сам часто бере участь у подібних конкурсах, тому у Рівному вирішив започаткувати своєрідне свято фотографії. В Рівному не було своєї родзинки, своєї зуминки постійно діючого міжнародного конкурсу художньої фотографії. Власне, виникла така ідея, і в 2006 році був проведений перший конкурс, тоді в Рівному драматичному театрі він проводився. І з того часу він набирає обертів, набрав обертів і вже відомий у всьому світі. Фотометець Наталія Звіададзе приїхала до Рівного з Грузії. Її робота отримала перемогу у конкурсі. Гостя фестивалю зізнається, цей кадр зробила випадково. Та відкрила секрет, чому здійснити вояж до України їй було вдвічі приємніше. У мене мама українка, і для мене особливо приїхати на Україну, і ще і приз отримати, і ще погуляти. І огромне спасибо, і гостеприємні, і люди добрі. І город прекрасний. Організатори сподіваються, що конкурс художньої фотографії «Фотовернісаж на Покрову» у Рівному проходитиме ще чимало разів. До нашого міста будуть і надалі з'їжджатися митці з багатьох країн, завдяки чому Рівне стане відомим у всьому світі. Павло Невесенко, випуск новин. Перемоги рівненських спідвоїстів на престижних змаганнях та поразка баскетбольного клубу «Рівне». На таких спортивних контрастах минули вихідні у житті рівненського спорту. Більше дивіться у наступному матеріалі. Перемогами завершили свої гонки рівненські спідвоїсти Марко Левішин та Станіслав Мельничук. Перший так взагалі виграв престижний кубок «Масек-2017», фінальний етап якого відбувся у чеському місті Пардубіце. І хоча в останньому турі змагань перемогу здобув місцевий гонщик Ханек Стіхауер, у генеральній класифікації
кваліфікації лідером залишився рівненський спідвеїст Марко Левішин, який і здобув цьогорічний кубок Масек, а Станіслав Мельничук, в свою чергу, став чемпіоном Угорщини зі спідвею. Його команда з Нагіхалашу з трьома вихованцями українського спідвею здобула третю перемогу поспіль в командній першості Угорщини. Цим самим вона завоювала титул найкращої в сезоні 2017 року. А ось баскетбольний клуб Рівне зазнав двох поразок у вищій лізі України. Кривдниками наших хлопців стала команда «Динамо» із Одеси. У першому матчі одесити, які, до речі, грали на своєму майданчику, перемогли більш ніж впевнено – 92-63. Рахунок у 10 хвилинках – 20-14, 24-15, 27-14 та 21-20. Як бачимо, у всіх чвертях перемогу здобули саме одесити. На наступний ігровий день несподіванки також не сталося. Баскетбольний клуб «Рівне» отримав другу поспіль поразку від «Динамо» – 89-61. Рахунок у чвертях виглядає наступним чином – 32-17, 15-13, 15-17 та 27-14. Як бачимо, у другій грі рівнянам вдалося виграти хоча б одну десятихвилинку. Проте на загальну картину матчу це не вплинуло. Наразі у наших баскетболістів в активі в чемпіонаті України дві перемоги та дві поразки. Павло Невесенко, випуск новин. Наразі у мене все. Бадьорого настрою і продуктивності вам бажає телеканал «Сфера ТВ». Дякуємо, що з нами.